Ще раз повторіть, будь ласка. Ще раз повторіть. Будь ласка. Дивіться, ми викликали таксі за 50 гривень. Я спитала простої дами, я зняла гроші. Я спитала, скільки простої, ви сказали 10 гривень, тобто 60 гривень. Ви з мене зняли 80 гривень. Дівчата, відкрите свій телефон. Ні, почекайте, що це таке взагалі? Все, виходьте. Ні, не вийду. Ну, виходьте. Ти чуєш? Давай. Вийди з машини, будь ласка.